Ситуація в Донецьку драматична. У місті чути вибухи. Снаряди терористів влучили в приватний будинок. Загинуло двоє людей. Також під обстріл потрапили стоматологічна клініка, багатоповерхівка, спортивний майданчик. За оперативними даними, кілька снарядів влучили в локомотив. Гасили пожежу і на ринку поблизу залізничного вокзалу. За повідомленнями РНБО, сили антитерористичної операції не причетні до вибухів у Донецьку. Наші військові поки що в передмісті розблоковують підходи і знищують блокпости сепаратистів. Нині жорстокі бої точаться за Луганськ. Терористів тут відрізали від постачання, тому вони чинять шалений опір. Обстрілюють житлові квартали, руйнують об'єкти інфраструктури. Місто паралізоване, немає світла, води, мобільного зв'язку. Закрито більшість магазинів та ринків. А в тих, що працюють, уже закінчується вода і хліб. За добу дві людини загинуло, 12 травмовані. Тим часом Росія продовжує стягувати свої війська на кордон з Україною. У районі села Стрілкове, а на залізничну станцію Відважна Ростовської області прибув ешелон зі 100 одиниць бронетехніки. Ця колона рушила в напрямку Новошахтинська Ростовської області. Крім того, за даними РНБО, підрозділи Збройних сил Росії мінують українську акваторію Азовського моря. Росія продовжує постачати терористам озброєння та важку техніку. Спочатку терористи відкривають демонстративний вогонь по безлюдних територіях Росії з України. У відповідь російські військові завдають масованого обстрілу по позиціям українських військових.